Жінки дуже сильно працюють. От вони дуже послідовні, вони дуже часто бувають скромніші за чоловіків. Всі різні бувають. Тобто це не можна узагальнити. Це я дивлюся просто по своєму враженню про політичне життя. Жінки 20 разів подумають, ніж щось сказати на нараду, тому що вони переживають за те, щоб так бути правильною, переконливою. Чоловіки інколи взагалі нічого не бояться. Вони можуть бути не впевнені в своїй позиції, але вони говорять, вони такі переконують. Ніколи не бійтеся, от реально, ніколи не бійтеся задати питання, перепитати, висловити свою позицію. Це якась, не знаю, може це мій стереотип, але в нас жінок є таке, що ми такі намагаємося, не всі, звичайно, бути трохи тихішими і так далі. Відчувайте себе завжди впевнено, переконливо, нічого не бійтеся.